не пустили мене на інститутську. Це було дійсно. Шевченко там був присутній, він незримо був присутній. Навіть в інтернеті є якась світлина така. Я жодного рядка не викинув. Я так, як я написав, так і є. Приїхав з тим уже п'ятим виданком Кобзаря, бо що року після 14-го, коли було видано вперше його, я перевидаю його, доповнюючи, змінюючи, бо Шевченко для нас ніколи не буде, напевно, відкритим, бо всього ми ніколи не дізнаємось. Багато було знищено, багато було пропало, або ж ці так звані музейні крадії, якими були у нас міністри навіть освіти, собі поцупили та де-інде воно ділось. Шевченко – це всесвіт, це космос, як мовний, так і такий знаковий для нас, бо він не тільки для нас поет, це певною мірою символ. І сьогодні День Свободи, Шевченко був на Майдані тоді, коли це було, і був він в різних, не тільки на бікбордах, а й на наліпках, і на стінах, і він з нами виборював цю свободу. Шевченко – це непізнаний. Непізнаний, бо шкільна програма, на жаль, обмежує вивчання. А тут якраз зібрано весь поетичний спадок. Бо це не Кобзар в чистому вигляді. Кобзар – це невеличка збірка. Це весь поетичний спадок. Тут зібрано все, що було цензуровано, вилучалося. І наскільки мені це вдалося? Ну, напевно, бо вже п'ятий виданок.